НАБУ обшукує будинки чиновників, офіси й кабінети міської ради. Як повідомляють у Національному антикорупційному бюро України, детективи під процесуальним керівництвом прокурорів проводять слідчі дії за двома кримінальними провадженнями, відкритими за фактами зловживання службовим становищем, чиновниками та підконтрольними їм приватними суб'єктами господарювання. Відомство розслідує можливе привласнення коштів міського бюджету шляхом завищення вартості робіт із реконструкції автодоріг і аеропорту. Під час обшуків жодних запобіжних заходів щодо чиновників не зафіксовано. Слідчі дії проводяться в рамках двох кримінальних проваджень. Одне щодо зловживання службовими особами Одеської міської ради. Друге кримінальне провадження розслідується щодо в рамках Одеси аеропорт, в результаті чого були завдані збитки понад 100 мільйонів гривень. Слідчі дії також проводяться обшуком. Детективами НАБУ ймовірно перевіряється факт причетності мера міста Одеси, в результаті чого за містом його проживання та за містом його роботи проводяться також обшуки.